У Миколаєві люди знову сидять у підвалах. Повітряна тривога. Військовики сповіщають про колону техніки з Криму. Добровольці укріплюють квартал з адміністративними будівлями і підвозять коктейлі Молотова. У місті розведені мости, щоб ворог не прорвався до Одеси та Києва. Ми розводимо мости, демонтуємо в них системи електронного управління, а також на всяк випадок вони заміновані і у разі прориву російських сил будуть підірвані. Учора агресори вже намагалися прорватися у місто, та на центральному проспекті Миколаєва їхні самохідні артилерійські установки і танки зупинили. Від вибухів постраждала багатоповерхівка та приватні будинки. Вороги так тікали, що аж забули близько 10 одиниць техніки, БТРи і танки. Місцеві люди настільки активні, що самі вирішили створити муніципальну варту, захищати місто від мародерів і колаборантів, збирають ліки, харчі та одяг для поранених армійців. Лікарню швидкої допомоги посилили хірургами з інших закладів. Вчора містяни шукали мітки на будинках, то голова області у ранковому зведенні заявив, що краще готувати коктейлі Молотова і вчитися відрізняти наш танк від танка окупантів. Поговорили з льотчиками по поводу тих знаків на кришах там і на домах. У них невозможно ідентифікувати зрительно, вони ніяк не допомагають, тому що не було бомбардировок по цим меткам. Я вважаю, що це умисна дезінформація, щоб ми займалися ерундою. Херсон фактично в облозі, підтвердили у місцевій поліції. Всередину міста ворог не заходить, але є на